На колегії Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної держадміністрації медичні працівники підбили підсумки роботи галузі за минулий рік та окреслили плани на наступні 3 роки. За підсумками роботи були названі кращі медичні установи області. Не обійшлося і без критики. За недостатній рівень організаційної роботи з надання медичної допомоги населенню були нарікання на Болехівську центральну міську лікарню, Рожнятівську та Верховинську районні. Колегія відбувалася в стінах Івано-Франківського національного медичного університету, тому майже всі лікарі, які колись були студентами, з радістю повернулись до рідної «Альма-Матер». Університет є безпосереднім учасником тих процесів, які відбуваються в практичній охороні здоров'я. І ми себе не представляємо без практичної охорони здоров'я, так і вони без нас. Тому що 37 наших кафедр знаходяться на клінічних базах. І ми були в обласній дитячій лікарні, де ми відкривали на сучасну апаратуру. І ми зараз працюємо над сільськими амбулаторіями, щоб вони були взірцем для того, щоб можна було впроваджувати реформу в сільській місцевості. І 260 наших лікарів, головних і заступників працюють у нас сумісниками, вони приймають участь в навчальному процесі. І серед них є багато, які виконують наукові роботи і дисертації. Серед кращих медичних закладів області були відзначені Калузька, Городенківська та Богородчанська центральні райлікарні, Управління охорони здоров'я Івано-Франківської міськради та Тлумацького центру первинної медичної допомоги. Саме тлумачани серед 149 закладів України одними з перших отримали фінансування від Національної служби України. У нас на сьогоднішній день підписано більше 85% декларацій. Це дуже підвищує відповідальність лікаря за якість надання допомоги. Окрім цього, це дуже дає великі можливості для пацієнта, тому що є порозуміння. Лікар кожен дбає про свого пацієнта, про стан його здоров'я. Основна увага була зосереджена на виконанні завдань з реформування медичної галузі, впровадження ефективних механізмів фінансування, поліпшення доступності та якості медичної допомоги населенню. За 19 рік ми зобов'язані і маємо перетворити заклади, які надають вторинну медичну допомогу, а це районні лікарні, центральні районні лікарні та міські лікарні, в комунальні неприбуткові підприємства, які зайдуть в реформу. Сподіваюся, що всі 1 липня 2019 року, і заклади третинного рівня, які підпорядковані Департаменту охорони здоров'я, їх є 42 заклади. Члени колегії проаналізували основні показники стану здоров'я населення та діяльності служб, відзначили позитивні зрушення, здобутки, проблемні питання та перспективні шляхи їх розв'язання.